Дональд Трамп підтвердив інтерес щодо купівлі Гренландії, яка є автономною територією Данії. Водночас додав, що це не питання номер один на порядку денному. Заява пролунала, коли Трамп спілкувався з журналістами у штаті Нью-Джерсі. На його думку, зберігаючи контроль над Гренландією, Данія втрачає чималі кошти. Данські політики з різних флангів вже заявили, що президенту США слід облишити цю ідею. В МЗС Гренландії заявили, що острів не продається. Фактично йдеться про велику угоду з нерухомістю. Тут можна чимало зробити, адже це дуже шкодить Данії. Вони втрачають майже 700 мільйонів на рік. А для США це було б непогано із стратегічної точки зору. Звісно, що США – великий союзник Данії. Ми допомагаємо Данії, захищаємо Данію. Я думаю про Гренландію, хоча це не питання номер один. Втім, я думаю про те, щоб туди поїхати.